Чернігів та Ніжин долучилися до проєкту «ForBiz», який спрямований на підтримку малого та середнього бізнесу в нашій країні. Його розробило представництво ЄС та Міністерство економічного розвитку. Мета – зменшити тиск на підприємців, наприклад, шляхом спрощення регулювання. Немає значення, які документи підписуються у Києві, якщо тут в регіонах нічого не змінюється. Ця стратегія допоможе більш ефективно використовувати бюджет для підтримки бізнесу в області. Сьогодні за підприємництвом майбутнє, адже саме підприємці є головною рушійною силою будь-якої економіки. У Чернігові налічується більше 2,5 тисяч малих та середніх підприємств. Податки, які вони сплачують, становлять 40% міського бюджету. Причому і до приєднання до проєкту ForBiz у місті існували пільги для підприємців. Приміром, пайовий внесок при введенні виробничих потужностей знизили аж в 1000 разів, а податок на землю – на третину. Крім того, ми відшкодовуємо до 50 тисяч гривень будь-якому підприємству, заявнику, це його витрати на проведення виставкової діяльності. Тобто це витрати, які сприятимуть просуванню продукції, це участь підприємства в різних виставках і таке інше. Чернігів та Ніжин стали пілотними містами у проєкті ForBiz. Досвід, набутий при роботі з місцевими підприємцями, передадуть в інші регіони.